Друзі, всім привіт! Сьогодні велике свято, поливний понеділок, другий день. Вчора був Великдень, сьогодні другий день свят, понеділок. Вчора ми завершили з вами дуже гарне відео. Хто не бачив відео, дивіться в правому верхньому куті, обов'язково про Великдень, дуже цікаве. Сьогодні наша ціль – шушрибки. Вчора була дуже гарна погода. Ми сьогодні плануємо назбирати вдосталь шушрибків, так скажемо. Бо вчора було 19 градусів тепла, дощ падав, сонце, як все шушрибки люблять. І зараз будемо ходити шукати тут по полям. Вам це має все вдати. Тихе полювання починається. Я ще тут лише зайшов на царинку. І зараз будемо шукати. Добре, там ззаду ще банда моя підходить. І зараз тілимо по шушрибки. Ждіть файних кадрів. Йо. Тут головне, що шеребешники. Чуєте, десь там далекі, далеко зозуля кукує. Може не чути, бо пташки другі перебивають. Ще поки що нічого не знайшли, шукаємо. Який конік суфайний пасав сусідів. Так, знайшов з перших шушерів, дивіться. Таке хво. Файне. Ну я урву вже. Перших двох. А що ще знайшов? Ага, видиш. Видиш? Я казав, що тут має бути на обочинці. Ну, видиш, який красавчик. Ну, де кульок ти, що ти брав? В мене є. Так, а ну нюхайте. Класно пахне, люксово. Так, зараз тут ще дивимося. А ну тепер я. О, все, збодрилися так. У мене такий стильний вищий, я почти такий крутий вже помінявся. Так, і шукаємо зараз тут ще. Лайк уже ставте, бо... Мені пише в коментарях писало, там, що навіть не знають, що це за гриби. Оді зайча шерсть. Прикольно. Панна. Ну, Стас, ну що вже? Та нічого такого. Ну, йо, видите, я тут схожу, знімаю, а Стас лише находить. Ну, такий красавчик. О. Класний. Ой, Еліш. Добре, давай шукаємо ще. Стас вже пішов на моє місце, вже зразу тут знайшов. Перший по перси. Та воно що? Де? Ага. Ага, вже знайшов от такого красавчика. Маленький, але. Нічого. До нашої колекції. Вже тут у нас 5 штук. Ху-ху-ху. Ми тут дивимося, тут де ми тут де були, і кукуці йшли, багато були не йшли. Хто не бачив це відео, можете подивитися. Йо-моє, Мирося, ну. Але якийсь файний. Постяння, але не. Я вже вилежений. Я вже, що може, з ногами бій себе добре не одягати. О, видите, який класний. Класний, класний. Добре. Зараз ще дивимося. Так, попали ми на шушрибки. Гезде я знайшов. Гезде. Гезде. Так, чекайте, бо я ще тут знайшов гезде теж. Зараз я тут це покладу, бо потім знайшли. А ну, не рвати нічого. Не рвемо. Де, де? Стій, бо де тут було тут десь? О! О, прикольно. А той там, ти вже урвав його, де? Ні, це ще один. Ага. Це можна сфоткати. Ну, пес, лише я би тебе зараз. Та скільки ви знайшли? Та пару п'єй вже знайшли. А у гезді два, дві. Ага. Клас, гезді ще один, та гезді один.
Ти де ще? А де ГЗ-2? Ага, ГЗ-2, йо. Добре. Оці можна два, це файні, тут можна не рвати, раз фотки. Файна сфотка, їх так ходиш, постав щось там, аби вони це. Добре, ГЗ-2, давайте ці рвім, коротше. Рвіть, які вода. Опа. Ну, це таке відео зробити. А, ну, та я. Ага. А де ГЗ-2 ще такі, вийш, я теж ГЗ-2 бачу. А так, а де ці? А ці ГЗ-2, а то ага, я там. ГЗ-2. Ну, то Вуйко теж вмієш шушерибки мої збирати? Ні, Вуйко ще збирав шушерибки. Вуйко, ці лежики маю вміє? Так, тут років 30-40. Добре, коротше. Фоткайтесь. 50. Фоткаємо все зараз, файно, на приюху фоткайку зробимо. Так, дивіться, кілька вже гадя кубку склали. Маєш куди обнімання з ними? Га? Та беремо кульок, бо тут ще Вуйко нам приніг. Прийшов Вуйко. Петр допомагає. Це горби ми знайшли ще. От. Класно. Так, де той? Зразу несімо кульок ці шушерибки. Там в мене ще кулька, я два не урвав був. Ох, красота. Так, генде кульок. Коли кулька вроді були. Йо-моє, оце красно, класно, класно. А, ура, ура, повезло нам ці рази. Повезло, ждіть файні рецепти шушерки. Так, ще тут були. Йо, гайзді ще є. Я лише хочу фоткати, то хто знайде шушерку, я лише хочу сфоткатися, то... Хтось лише понаходить. І вже не розумію, з якими се фоткати. Добре, шукаємо далі. Йо, а де ГЗ-2, дивіться. Йо-моє, дивіться, друзі. Ану, не рви, Стас. Дивіться, ГЗ-2, три в купі. Йо-моє, повезло нам, повезло. Еду. Зараз лише ці рву. Класно. Стас знайшов. Добре, йдемо до Стаса фоткатися ще туди. Ні, я хочу тако фоткати інакше. Де? О, все класно. Дивіться, які великі. Ух ти, красота. Клас. Блін, як я хотів шушерибків знайти, а тепер знайшли багато. Красота вообще. Йо-моє. По-любому лайк заслужив від вас. Пишіть в коментарях, у вас вже є шушерибки? У нас одяж на Великдень почали рости. Друзі, я вам кажу, дивіться. Кілько вже шушерибки, які самі молоденькі недавно повиростали. Я вам кажу. Блін, яка красота. Вообще. Зараз ця така поляночка, просто все в шушерибках. Зараз ще шукаємо добре, бо тут ще мають бути, по-любому. По-любому тут ще є, те ще ми зараз знайдемо. Так, є таке діло. Є, ще один. До колекції нашої. Опа, Стас, що ж, окає, опає. Де? Ага. Ну що вже? Давай. Клас. Всі файні, блін, дощик ще ж накрапає. Де ви мої милі шушерибочки? Хто не знає, то шушерибки це типа сморчки гриби називають. Шушерибки це так по-гуцульськи. Добре. Я їх чую десь, зараз ми їх десь тут. Три? Ну йо-моє, ну як три? Ну, ви нормальні. Білеся під ноги, бо то може бути і там десь. Та може бути. Маленькі, то ще треба їм. Рости їх ще треба? Йо. Дивися. А де ГЗ-1, вийш кріпані. Ага. ГЗ-1. Ага. І десь ще отут он, десь отут був ще. Де ще він був тут. Або ГЗ-1. Ага. То це може третій. І ще один буде, це вже. Шукай добре, то було б. Поняв, де?
Йо. Ні, ну то нормальні грастики. Гездя, гездя. А де гездя, видиш? Ну. І ще десь отам був. Красавчики вообще. А де гендя ще один? А де гездя два тебе, на, смотри. А де два? Ну. Видиш, а де гездя ще один? Видиш, то малі росту тоді. Де гездя ще один? А, то то є вигіга, ще десь вигів ще один. Ну, може того вигіга. Ага. Та й тут десь два. Йо, класно. Ну, видите, може треба було ще один день їм дати видерти? Ще один день, так, та вони б були бирші. Йо, але вже. Тобі вгадаю. Зараз прийде ваша, то збере. Ну, це буде смажечка, може. Ого. Ну. Люкс. Каже, що треба раз проварити, ту воду злити. Ну, треба два рази проварювати. Так, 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 так. Це тоді безпечно, що тобі не ти знаєте. Потім жарить. Та мама так і робить наш. Ну, молодець. Знов не йшов. Ні, вам кажу, це просто шушеребочний рай. Ну, це кайф. У полінці ходити, шукати. А де? Ну, давай, клади. Це вже кульочок кіженький такий, що збільшує нас. Який запах свого кулька просто. О, там не продати. Опа! Ще один гельзе. А де гельзе ще два маленькі. Маленькі. Може їх ще й мене ростуть? Може не ростуть ці маленькі. Наймаленькі вже собі ці ростуть. Два маленькі. Гельзе, не ростуть собі вже. Ні мудрості, або ще третє. Не мудрості? Ну то як ми дивимо, подивимося, то в нього не ростуть. Не ростуть хіба? На що ростуть? Може мені відео таке зняти, чи ростуть шушери плечі? Я знімав гриби, про гриби. Ну то я пам'ятаю, певно ж. Може би я ще зняв відео, чи ростуть шушери плечі, якщо на них це подивити, ну? Відмічайте. Пишіть, пишіть. Мирося, чого гриби не ростуть, якщо на них подивити? Ростуть, ростуть. А? Ростуть? Яке ростуть? Ростуть гриби? Ну, проекспериментуйте сам. Ну, то я знімав на відео його. Ти що, то він виросте, але не такий самий. Там рядом прийдеш, а рядом такий вже файний, ти його не видів, він такий файний і мощний, а цей кришечку лиш виросте. Та ні, я знімав маленький, то файно виростали. Ну, він притуплює трист його. Ну? Але що? Не знаю, я то поясню, чому не знаю, але кажуть, так, ти то так, я бачив пару раз справді волоси. Ну, вони набагато вони менші такі, що вони би за ніч. За ніч гриб виростає отакий о. Отак десь. Може, за ніч? За ніч, так. Якщо файна сприятлива йому там є. І дощик файний був, і цей. Сантиметрів може бути до 10. 5, 6, 7, 8 сантиметрів за одну ніч. Та гриби в основному вночі ростуть. Та в день що не ростуть хіба? А в день що ні? В день не збираю. А шоста, знов найшов? Йо. Йо-моє. Давай, клади. Такий запах, що просто не передати, правда? Ще потрібно ховати. Ну, та я лишив, то я заберу зараз. Тільки не забрався цей ребенок. Ага, я тут щепку поклав, а ти сі не взяв, що ну, тут? Ну, гездя два, ти гездя оцей один, і гездя, віж, один, забери. Ага, це вже розсолочений. Та розсолочили, бо ти ходиш тут, як маленький конник, на. Треба піти там за кулюки, видите, там десь тут брівно стоїть, то реген декобик стоїть, то може бути ще там, йо? Там ми находили такі величезні, червоні. Ну то може пізніше трошки, бо ми заскоро тут сьогодні прийде. Клас. Який потік? Був маленький, цей би не рвав, ти подивився. Ага, на як ти його так знайшов, такий маційський? Ой, його один так не був. Ага. Ну давай, клади. Ну давай попробуємо, зробимо експеримент, чи він виросте, чи ні. Забивай тут патент. На кожному кроці ростуть, то стопакуєш, знаходиш, що вони вже перевернуті. Вже десь знайшли, не знаю, кілько. Ага, значить, ага. Коли цього оді знову дігайте ще один росте. Цього вже ось. Опа. Ось він, ось він, ось він. Блін, які красота, вообще. Йо-моє. Шукаємо, в нього ще так попри дорогу тут ростуть.
Йо-маю. Ми ці навіть вірійні урвали, оці як були, що давніше знайшли. Мецики. Красавчики. А оце шушеребка, я вам не годен не показати. О, який красавець. Файний теж такий. Такі грубонькі. Красота. А ще зараз будуть, це тепер ростуть сморчки, а то ще пізніше трохи будуть строчки. Такі биршіші гриби теж. Трохи відрізняються. Добре. Дощ іде, роса паде. А ми шушерибки шукаємо. Ти знаходимо. Вау, вау, вау. Який шушеребосик. Класний. Трохи надкушений якийсь. О, треба ще, може, якихось великих пару лишити. Таких, але, блін, такі всі файні. Знаходиш. О, гайди, ще один. О, може, цього лішим. Але це тут коло дороги. Та ладно, байка. Ладно, добре, цього лишимо, подивимося, чи він виросте. Докинемося до нього. Докинемося. Йо-моє, друзі. Я тут там експерименти кладу, а десь ззаду ще купа шушерибків тут всяких. Все капець. Ростуть, видите собі, тут така грибничка є на полі собі. Я так все здивував, як видів, що по новинах показувало, що шушерибки шукають собі в лісі. У нас на полі на Гуцульщині ростуть. Так я перший раз видів, що у лісі собі шушерибки. Добре, шукаємо далі. Шукаємо далі. Так, гезди в кулюках. Є. Є такий красавець великий, такий, йо-моє. О, ух ти. Та як десь сантиметрів 5-6 має. Клас. Угу. Кобилу розділо, то я не був тут ніби, а ті були, а то там вивцю. Та я чув. Ну, але що чув там, тепер вже там нема поляни, то і взагалі там все. Та вже заросло вже все. А ні, ти надійдів там на то так файно. Та я видів там цілий ліс ходив. Та ти видів, ти зазнімеш, за 15 років які зробили себе берети, заростають за 15 років. 15-17. Ну, зараз вам покажеться. Я вам історію про цих розказував вовків, як тут задирали, але овець. Видите? Які там файні вже повиростали. Берези. Хто не видів історію, як я розказував про вовків, як тут охотники сюди все збирали. І йшли на вовків, та й ці вовків уполювали чи ні там. Дивіться в правому верхньому куті відео. Добре, ми далі шукаємо шушерибки, бо треба йти додому, пити каву з тортом, мама там підготувала, та й таке то. Ну і що я тут, друзі, шушерибків лише. Такий, думаю, вже камеру не включати. А тут гезді знову знайшов тільки два файні. Ну просто красавчик. Ще там гезді ще один далі. Та просто нам повезло сьогодні, я вам кажу, дивіться. Ще два, ні, ще один. Блін, класно. Бляха. Гезді два ще. Ще би тебе знайшов, ну та шукаєш, чи ти не шукаєш? Бо то... Там визбирав їх. Треба шукати скрізь ще. Дивіться. Є гезде таке діло. О, файний. Красавчик. Ну такий. Видите, як на пів руки майже. Майже. А вже тут така купа, що... Дивіться. Супер, умнічка, молодець. Ну, видите? Зараз ще шукаємо. Ні, ще тут є. Половину лише десь, може, визбирали. І що, ми завтра прийдемо, кажи. Завтра ще більші нові повиростають. Тільки завтра добре ще прийти. Та то вже треба десь через 2-3 дні йти ще десь так. Так. Доки виростуть ще. Ні, ну там вони швидко, ці, що ми їх пропустили. А, без два дні дав їм пожити. Ну. Добре, допустимо.
Ага, хлопці, ну все. Давайте. Але одна шешка, але що ж я дав кожному шешку, дивіться. Отут. І хто і побіжить, хто це збиває. Опа, це що ж рибачок? Це буде бочки чи рибачок. Класний. Добре, так, ви теж пурієте тут. Давай, на кінець чи гру придумали. Ми це кидаємо. Які пометри? Сюди кидаємо, а де до той сьогодні? Сюди тут треба той збити. Не треба, то з одного разу вже кидається один шар. Давай, Стас. Кидай перший. Так? Я третій. Чули? Давайте на чувачі хто кидає. Так, давай. На чувачі, давай. Один вийдете, так, давай. Ну, давайте. На чувачі. Чувачі, чувачі, чувачі. Стас останній. Я останній. Все, а давай ми два. А це ж це ми граємо, хто програв, той перший. Ні, він останній, бо він вже виграв. А ми зараз знаємо. А чого він виграв, як він програв? А? Він програв, то він перший, значить. А, ну ти перший стріляєш, а ми два ще давай. Чувачі, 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 чувачі. Добре, я... А, я останній. Стас перший, я. А я другий. Я порадую чешку метати. Давай, Стас. На кінець покажемо вам, хто виграв. Та я виграю, хто ж. Ось тут треба збити. Давай, я тут знімаю, чи ти попадеш. Лиш не в мене. О, блеска. А ну, задивися, скільки там лишалося місць. Там мало там. Отак десь я не попав. Так, десь. Ну добре, ну на. Я тобі показав. Ну, то десь. Зараз хто найближче той виграв. Ти мені знімати, як ти кидаєш? Ні, ти знімай там, де попадаєш. Так, тепер кидає шіструк назад. Шіструк кидає. У мене трохи руки змерзли. Ти типу відмазуєшся. Давай шіструк. Зараз я попаду. Мирос, дивіться. Далі. Дальше, чем я. Мимо? Але дальше, чем я. А ну. Зараз Мирось смазує так, що не помер. Я найближче. А давай хто зіб'є такі чимось. Ну то давайте хто зіб'є. Але тут і камінчики. Гаразд, є камінчики. Ну давайте камінчиками. Та камінчиками легше. Хто хоче, який камінчик собі бере. Я беру гаразд, є. Не годні ми попасти ні разу, друзі, коротше. Вибачайте, друзі, ми не снайпера. Ну давайте, знімай. Стас меч, я меч. Здалеку меч. Ота, отуда йому. Все, коротше, йдемо вже додому. Що ж рибки знайшли? Таку купецну, що... Ой, ні. Ану? Ну, поясок прям, ну. Все, йдемо додому, друзі. Зараз я вам хіба дома покажу, кілька ми знайшли, бо багато, дуже файно. Кубка прям така буде моцна. Йду ви тут. Що ж рибки? Такі ви обережниці знаходили? А ви чорні, а це не чорні, це файні. Ну. Настрій покращується, тому я тут повинні пояснення. Молодці. Ми будемо повідомляти далі. А тут наверху нема у вас. У товарці там у вас левий. Ні, там нема. Нема, там щось нема. Ну то добре.